Мої вітання глядачам Суспільного. Біосферному заповіднику Асканія Нова 100 років. Саме у квітні 1919 року його оголошено народним заповідним парком. Сьогодні у темі дня ми говоритимемо про досягнення, а також проблеми одного із семи чудес України. Із гостем теми дня, із Віктором Гавриленком, директором біосферного заповідника Асканія Нова імені Фрідріха Фальцфейна. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Вікторе Семеновичу, ну вже 100 років ми відзначили від дня заснування заповідника, 125 років вже було дендрологічному парку. У чому унікальність саме цієї дати, сторіччя біосферного заповідника Асканії Нової? Я хочу уточнити. Ми відзначаємо зараз сторіччя державної заповідності біосферного заповідника Асканії Нова, тому що заповідник створений був раніше. В Асканії Новій Фрідріхом Едуардовичем Фальцфейном закладено три об'єкти природно-заповідного фонду, які зараз за масштабами міг би бути кожний окремим, і причому крупним. Ми маємо зоологічний парк, закладений 1874-1876 роках. Ми маємо дендрологічний парк, закладки 1887 року. Але це все було приватна власність Фрідріха Едуардовича Фальцфейна. Але коли сталася революція і виникла загроза, що ці унікальні об'єкти будуть знищені, наукова громадськість, перш за все, природоохоронна, дуже була заклопотана і зверталася послідовно до різних урядів, тому що Асканія Нова потрапляла саме в часи громадянської війни полосу бойових дій, і за цього треба було якимось чином вижити, врятувати цей об'єкт. І тому якраз за ініціативи Миколи Васильовича Шарлеманя, професора, дуже відомого орнітолога, було підготовлено документ секцією, науковою секцією Ради народних комісарів Української соціалістичної Радянської Республіки, так вона тоді називалася, який був затверджений у вигляді такого декрету. От декрет якраз 1919 року, він вийшов 1 квітня, в якому Асканія Нова об'являлася державним народним парком Асканія Нова. А що на сьогодні є державною територією, а що приватною? І як залежить розвиток цих територій від форми власності? Оскільки ми маємо біосферний заповідник, то його структура приведена у відповідності до вимог міжнародної програми «Людина і біосфера». Ця програма була започаткована ще в 70-х роках минулого століття, а сертифікат ЮНЕСКО ми отримали в 1985 році. З того часу це все повторюється, і от до 1995 року практично вся територія, це 33 тисячі гектарів, була у державній власності. Потім почалося роздержавлення земель в буферній зоні, зоні антропогенних ландшафтів. Зараз на цій території більше 900 природокористувачів, але ядро біосферного заповідника – це заповідний степ, дендрологічний парк і зоологічний парк є державною власністю. Об'єкт не тільки загальнодержавного, але й міжнародного значення. У нас маса таких сертифікаційних документів, які підтверджують, що ми є, крім того, що біосферний заповідник, Великий Чапельський під у нас є водноболотяним угіддям міжнародного значення, який охороняється за Рамсарською конвенцією. Я пам'ятаю, коли ми його затверджували в 2004 році, у дуже багатьох вчених виникало питання, як це так, Асканія, степ, і тут треба водноболотяне угіддя. Але ж перекладі з тюркського, цей Великий Чапельський під, Юлкан Чуплигол, озеро заросле травою, і це дійсно періодично, ця територія затоплюється, і там утворюється озеро. Зокрема, у 2010 році було затоплення площею 13 квадратних кілометрів, і озеро стояло до середини літа. Ви знаєте, це було чудо. Яка була краса.
проявилася та водноболотяна рослинність, яку ось уже років 10 ми не бачимо. Зіркоплідник частуховидний, який може спати 22 роки, і тут він проявився на площі 600 гектарів. Сусак зонтичний, ну взагалі болотяні рослини, яких ми не бачили, вони спали акуратненько там на цьому днищі. Ну це просто конкретний приклад, а скільки там птахів загніздилося в той час. Навіть колишня назва Асканіянова чаплі. Була, так? Ні, це неправильно. А от як? Вони, оце перекручена назва з Юлкан Чуплигол, з озера заросли травою. А потім вже його перефразували і думали, що чаплі – це від чапель. Невірно. Це якраз від Юлкан Чуплигол. Такі дані, і ви їх зараз спростовуєте? Однозначно, вони є в літературі. У нас в свій час працював дуже відомий тюркознавець Бушуков Валерій, в колишньому на терені СРСР, він один був із провідних тюркознавців, і він це все досліджував. Далі, що стосується інших об'єктів, які теж значимі. Дендрологічний парк має статус загальнодержавного значення. Колекція тварин зоологічного парку віднесена до наукових об'єктів, які входять до національного надбання України. Ну, це такий, а далі вся територія біосферного заповідника, це орнітологічним товариством BirdLife International, віднесена до особливо цінних орнітологічних територій. Ми стоїмо якраз на перехресті Дніпровського міграційного шляху і Понтичного або Азово-Чорноморського. І от і зараз, і сьогодні зранку можна було побачити більше 2000 журавлів, які зараз відпочивають в центрі Великого Чапельського поля. А взагалі зграї журавлів у нас буває дуже великі. Максимальна чисельність 44 тисячі в 2009 році. Якраз тоді, коли відзначалося, ну, ми були переможцями семи природних чудес України. Ми не просто ввійшли в сімку переможців, а зайняли перше, розділили перше місце з подільськими тотрами. І тому, звичайно, такі події, які на сьогодні, це теж знакова і дуже знакова подія. Оскільки, якби не було здійснено прийняття державою під свою опіку цей об'єкт, я не знаю, що б відбулося далі. А що ж відбувається з тими приватними територіями, які не потрапили під опіку держави, от на прикладі заповідних? Ну, ми знаємо, що у Фальцвені було 5 помість. Це Хорли, Преображенка, Новочорномор'я, Гаврилівка, а ще й Налібоке на території Польщі. І якщо ми подивимося, там вже не створено жодного об'єкту природно-заповідного фонду. А коли ми приїздимо, скажімо, в село Преображенку Каланчакського району, то тільки там залишився один ставочок, і по контурах можна побачити, що тут була, ну, прикладена рука культурна, от, що там було збережено, ну, декілька там десятків рослин, які продовжують зростати на березі цього озера. Все інше повністю знищено. Палац Фальцвені у селі Преображенці, там тільки 124, наскільки пам'ятаю, гостьових кімнати було. Зараз ні каменя не залишилось, там потім якась заправочна станція була, все інше. Приїжджаємо в Роздольне, це Каланчакського району, там теж величезний Фальцвенівський парк, але тільки вгадуються тільки контури. Поїдемо в Хорли. Теж тільки контури, і мені дуже прикро, що зараз продовжують руйнувати портові споруди фальцвенівської доби. Вони наскільки прекрасні архітектурно виглядають, і це ж можна вести таку екскурсійну роботу на базі цих об'єктів. Важко говорити про Новочорномор'я. Давайте говорити про Асканіянову. Там збереглося, і от деякі території не розорювались жодного разу. Це якісь унікальні території? Ну, чим вони цінні? На основі Асканіянової можна взагалі писати історію заповідної справи України. Це була безперервна боротьба за збереження, перш за все, цілинного степу. Тому що ситуація складалась так, що десь зоопарку приділяли увагу,
і дендрологічного парку, оскільки це оаза, дійсно виглядала на той час Асканія як оаза серед цих безмежних степів. Але ж потім ми послідовно розорювали степи, і особливо це розпочалося інтенсивний такий наступ, коли велику цілину в Казахстані розорали, а тут як же це так, Асканія нова залишилася нерозораною. І в 1961 році туди наслали тракторів і почали її інтенсивно розорювати, цей заповідний степ, але науковці піднялися, підняли шуму, і від собі за тих часів, за радянських, там майже до страйків доходило. Ну, я чесно вам скажу, я зустрів в 90-х роках людину, яка відповідала за розорювання асканійських степів від ЦК Компартії України. Так цей лисий дядько от, каже, ви знаєте, що асканійці так боролися за той степ, воду до тракторів не привозили, щоб заправляти в радіатори. От. І каже, так бурлила Асканія, що прийнято було рішення, що треба зупинити її розорювання. І от із наших 11 тисяч 54 гектари асканійського степу і цього великого Чапельського поду, 1156 гектарів було розорано. Але в 1965 році, після приїзду Петра Юхимовича Шелеста, саме ця людина в свій час ініціювала зупинення, було прийнято зупинення розорювання подальшого, було прийнято відповідне рішення, і оці 1156 гектарів назад повернули в Асканію, тобто в заповідник. Було прийнято рішення про розширення дендрологічного парку на 110 гектарів. От, і було виділено відповідне фінансування, і заповідні об'єкти ще більше розширилися. А чим зараз приваблює туристів заповідна територія Асканії-Нової? Що можна побачити, от, приїхавши до вас навесні і влітку? Ну, все, звичайно, варто порівняння. Що було, що є і що буде. Якщо, скажімо, за часів фальцвенів ми мали дендрологічний парк 28 гектарів і десь близько 300 видів дерев'яних рослин, які там зростали, то зараз дендропарк 167 гектарів, це все на штучному зрошенні, і там зростає більше 1100 таксонів деревних рослин і більше 700 трав'янистих. Це при тому, що в природі заповідника, там на території великого нашого степу, зростає 523 види всього. Тобто це дійсно прикладені людські знання, людські руки для того, щоб ця деревна рослинність адаптувалась до зростання в нашому посушливому кліматі, звичайно, завдяки зрошенню. Це один момент. Зоологічний парк за часів Фальцвейна, навіть з тим напіввільним утриманням, яке було тоді, був на площі 100 гектарів. Ну, у нас зараз основної частини вольєрного комплексу, де ми можемо демонструвати, це 77 гектарів, але ж тварини мешкають на території всього Великого Чапельського поду, а це 2367 гектарів. Отак ми розрослися. Ну і заповідний степ за часів Фальцвейна, заповідана була ділянка 1898 року, вона так і називається, ділянка Стара. Вона мала площу тоді біля 600 гектарів, ну а зараз ми говоримо про 11 054. Тобто це суттєво все розширилося. Що можна побачити в Асканії Нові? Зрозуміло, що Асканія Нова – давній еколого-туристичний центр. За часів ще Фальцвейна все це починалося. Я чому згадую Фрідріха Едуардовича, тому що без цієї людини, зрозуміло, не було б Асканії Нової, такої, яку ми маємо на сьогодні. Це була б, звичайно, розорена Херсонщина. Не було б цих розмов про сім природних чудес і таке інше. Ситуація складається таким чином, що наступні покоління, звичайно, доклали зусиль, і попрацювали так, що сьогодні ми маємо ці три крупні об'єкти, які демонструємо широкому загалу. Це екскурсії дендрологічним парком,
Причому є старою частиною, є кінцевий великий маршрут в центр Демірового парку. Ну, уявіть собі, що у нас 13 кілометрів доріг. Територія дуже велика. А що б ви порадили відвідати, якщо час обмежений на один день, наприклад, приїхали туристи? Звичайно, на один день в основному люди отримують такі послуги, що вони мають такий екскурсійний маршрут пішохідний дендрологічним і зоологічним парком. Є екскурсійний маршрут історичними місцями, теж пішохідний. Це якраз вихід на Зміїну, гірку на Лисячу, захід в четвертий загін, де мешкають зебри, коні Пржевальського, там віслючки, антилопа гну, там ще декілька видів тварин, які можна поспостерігати, але вже ти знаходишся не разом з тваринами в вольєрі. Звичайно, ми не дозволяємо прямого контакту, оскільки звірі є звірі. От. І заодно ці ж екскурсанти можуть подивитися і екскурсійний маршрут зоологічного парку. Наступна екскурсія – це теж історичними місцями, але вже на автомобілі. Це об'їзд першим загоном, який це перша територія обгороджена ще за часів Фрідріха Фальцвейна, перший, другий, там, шостий і четвертий. І виїзд у дендрологічний парк, якраз у нову частину парку, причому нова частина зараз не поступається старій, там набагато більше видового різноманіття. І по кільцю вертається знову до сектору, який здійснює прийом туристів. І на кінець є ще для науковців пішохідна екскурсія на ділянку стара 1898 року заповідання до Половецьких баб у центр степу. Ну, це взагалі-то ми рекомендуємо тільки в основному студентам, викладачам, тому що це сонечко, або зранку це роса по коліна, будеш мокрий, але перед тобою відкривається колосальний краєвид на 18 кілометрів найбільшого в Європі заповідного степу. Це такі моменти. Цей рік, я переконаний, що буде дуже гарно. А якісь нові туристичні маршрути, про які ще мало людей знає, ви відкрили, рекомендуєте? Ні, ви знаєте, не можна без кінця, скажімо, розширювати екскурсійну діяльність. Ми плануємо в перспективі, звичайно, знову відновити той великий круїзний маршрут – це 23 кілометри проїзд Великим Чапельським подом, де завжди можна побачити стада тварин. То ми частково будемо відкривати в основному це ексклюзив. Це здебільшого якраз коли приїздять науковці, приїжджають студенти для того, щоб вони саме біологічного профілю, екологічного, для того, щоб вони глибше зрозуміли це все. Ми продовжуємо працювати і опрацьовуємо питання для того, щоб ділянку Великий Чапельський під змінити статус ділянки Великий Чапельський під із заповідної зони в зону регульованого заповідного режиму. Відповідна стаття Закону України про природно-заповідний фонд передбачає цей нюанс, і тоді, звичайно, ми зможемо більш широко показувати. Справа в тому, що ми ж маємо справу з заповідними об'єктами, і не можна без кінця, скажімо, маніпулювати змінювати режим природокористування. Тому що те, що прописано в законодавстві, закон – це свята справа, його порушувати не слід, і ми цього не будемо робити. Але якщо достатньо чітко організувати екскурсійну діяльність, я переконаний, що однією тією ж стежкою можна пропустити велику кількість людей. Це я вже переконався. У нас так. Максимально до 140 тисяч ми пропускали, коли якраз це 2008-2009 роки, і не було затоптано території. Так. Але коли в 90-му році став директором, то я бачив ці всі залисини на галявинах дендрологічного парку або ж на території зоопарку. От, ну, люди різні бувають. І я ще хотів оце ж якраз звернутися і попросити громадян, які до нас їдуть, що треба всім розуміти, що ми їдемо не просто на природу, а спілкуватися з заповідною природою, що там обов'язково будуть обмеження. В вільності ми забороняємо
палити цигарки, це однозначно. Ми забороняємо використовувати квадрокоптери, ці всі літаючі апарати. Це передбачено законодавством і це вірно. Тому що можна налякати тварин, а кожна тваринка, вибачте, дуже не просто коштує, але це життя. Життя, яке ми надзвичайно цінуємо. І тому я говорю заздалегідь, попереджаю про ці обмеження, щоб не обурювалися, що а десь там вони бачили по-іншому. Вікторе Семеновичу, от ви запрошуєте приїхати територіями, десь пішки пройти, але ж ми знаємо, що у Чаплинському районі подекуди розбиті дороги. Скажіть, будь ласка, чи не відлякує це туристів? Можливо, якось можна вийти з цієї ситуації? Ви поставили дуже таке складне питання. Це наша біль. Я неодноразово звертався до органів державної влади. Чесно кажу, що такого стану доріг, які ведуть до біосферного заповідника, давно не було, негативного стану. Перш за все, це ділянка дороги від Чкалово, села Чкалово до Асканії Нової, 22 кілометри, яку знищили аграрії, між іншим, якраз ті, що вивозили своє збіжжя перевантаженим транспортом, дорога не витримала і вона дуже сильно пошкоджена. У нас тільки от недавно була зустріч із заступником голови обласної державної адміністрації і були переконливі обіцянки і інформація про те, що певна сума коштів на ямковий ремонт там закладена, а от дорога, яка веде від Херсону через Цурюпинськ лісом, і далі повертає на Чаплинку, а з Чаплинки на Асканію Нову, вона більш-менш сприйнятлива, більша частина цієї дороги, вона зовсім вже добра на сьогодні, і там останні два роки попрацювали добре. Дорога від Чаплинки до Асканії Нової відремонтована, і тому я якраз херсонцям рекомендую їхати саме цією дорогою, але не користуватись навігатором. Навігатор заводить зовсім на оту розбиту дорогу кожного разу. Люди приходять, приїжджають, обурюються, але ж ми за дороги не відповідаємо. Хоча ми ще раз і ще раз просимо наші органи державної влади звернути особливу увагу, тому що серед туристичних об'єктів природно-заповідного фонду Асканія Нова однозначно найбільш знана, найбільш відвідувана, тому що якщо ми подивимося інформацію на сайті обласної державної адміністрації, половина туристичного потоку минулого року припадає на Асканію Нову, навіть при тому, що на 10 тисяч було зменшено порівняно з попереднім роком. Але цей рік унікальний. Рік унікальний не тільки в плані, що вийшов цей декрет Ради народних комісарів, але і унікальний в тому, що от на кінець-то пройшли дощі, після дворічної сильної посухи. Природа прямо, ви знаєте, зацвіла і отак, як кажуть, дибки все стало. От буквально за оці дні, після дощів, які пройшли, степ буде набирати свою потужність. Я переконаний, що будуть в цьому році килими по декілька кілометрів квітів. Це точно. А ще, напевне, і малюки додались у вашому заповіднику. Ой, це зараз вже. Ви дещо вже побачите. Це вже зараз у нас там є давидята, є муфлончата. Це оленя Давида, я сказав, давидята. Малюки, муфлончата. А ось якраз в цей час йде народження у сайгаків. Це наш абсолютний світовий пріоритет, наше досягнення по розведенню сайгака. Я тільки недавно був в Казахстані, в місцях, де сайгака було 2 мільйона особин, а тепер там залишилось десь біля 200 тисяч. І то, ви знаєте, питання було пов'язане з розведенням, штучним розведенням цих тварин. І казахи, які запросили мене на нараду, а перед цим пройшла нарада з Інститутом зоології Казахстану і Алматинським зоопарком. І директор центру, який запросив, каже: «Так ви поняли, Віктор Семенович, чому вас пригласили? Що от наші з 1962 року займаємося, все моніторимо, а ніякого успіху немає.
А коли вони у нас приїздили до нас у грудні минулого року, ведуть репортаж, ви посмотрите, в 60 метрах від нас йде стадо сайгаків, совершенно не боїться машин і так далі. Оце, зокрема, так, у цьому унікальність, це, так? Віктор Семенович, у нас залишається буквально хвилинка. Я знаю, що 17 травня для Асканії Нової якась особлива дата, у вас заплановано якісь зустрічі. Розкажіть, будь ласка, коротенько. Департаментом туризму і курортів ініційовано проведення турфесту 17 травня, саме в Асканії Новій. Очікується, що прийдуть делегації з об'єктів і природно-заповідного фонду, туристичних фірм Херсонщини, Миколаївщини, Києва і різних інших регіонів в Асканію Нову. Ну, перш за все, це, ви знаєте, буде представлений проєкт «Соляна дорога», який веде від села Григорівки через Асканію, Тавричанку, і далі він йшов на Каховку. Це теж дуже важливо, що такий новий туристичний маршрут буде опрацьовуватися. Це одна сторона. І якраз всі, хто приїде в Асканію, у нас буде день відкритих дверей. Тоді ми постараємося максимально показати тим людям, які приїдуть в Асканію, показати наші екскурсійні маршрути. А крім цього, від нас поїдуть люди і на Сиваш, і поїдуть у Тавричанку. Є що показати у нашій Херсонській Безумовно. Області. Ви мене особисто дуже зацікавили, хочу побувати ще раз у вас. Сподіваюся, глядачів також. А сьогодні я вам дякую за участь у нашому ефірі. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із гостем теми дня, із Віктором Габриленком, директором біосферного заповідника Асканія Нова імені Фрідріха Фальцвейна, просто річчя заповідника Асканія Нова, а також про те, чим він живе сьогодні. Зустрінемося ще з вами у темі дня. На все добре.